Підтримка фермерів. Після широкомасштабного вторгнення аграрний сектор мусив переформатуватися. Усе, щоб фермери у кожній області вирощували городину для забезпечення потреб громади регіону. Для цього в межах програми «Є робота» уряд передбачив гроші на гранти для створення садів і теплиць. Як це працює і які умови, дізнавалася Юлія Корчевська. Цим теплицям менше року, та нині тут вже збирають врожай огірків. На сьогодні ми вирощуємо 13 теплиць – це огірок, і 19 – це перець. Облаштувати парники на своєму господарстві Олександр зміг завдяки державному гранту. Відповідно до гранту у нас був проект, який розраховувався на 18 мільйонів. Частково нам фінансувало Міністерство агрополітики – це 7 мільйонів, а інші кошти – це ми. Зі збутом, каже Олександр, проблем немає. Тепличні овочі мають попит. Господарство співпрацює із супермаркетами та ринками. Нам необхідно було давати продукцію протягом 8 місяців. А відкритий нам ґрунт тільки дає можливість там 7 місяців, 6, там, які ми можемо вирощувати. Тому була ідея, що потрібно будувати тепличний комплекс для того, щоб забезпечити сіть нашими товарами. Збільшилася і кількість робочих місць. Зараз тут 25 працівників. А це добре, що як є в селі робота і працювати є де. Я вже трохи пожилого віку, то мені байдуже, а цим молодим то треба працювати. Отримав грантові кошти і Дмитро. Порядка 20 гектарів овочів відкритого ґрунту. Зараз от приїжджаємо радець зліва. Ось посаджена помідора під поливом. Далі кабачки посаджені, картопля порядка 4 гектарів посаджена. Що наше, баклажани ще садимо, кавун порядка 6 гектарів, 1,5 гектара дині буде. Ось сад, 30 гектарів саду також. Вирощуємо яблука. Поруч теплиці. Їх теж обладнали завдяки грантовій програмі, каже співвласник господарства Володимир. Тут вирощують перець. Теплиці ось построїли за 4 місяці. Знаєте, якщо займатися одною культурою, то ну, тяжко продати. Коли до тебе приїжджають буси грузитися, то вони хочуть і яблук, і помідор, і перцю, тобто асортимент. А це вже садівниче господарство. Поруч з яблунями висадили груші. Тобто, фактично, перший рік вже буде врожай. Ну, це він такий відносний, але щось буде, так. Да. Саджанці груш та устаткування для повного циклу вирощування підприємці теж придбали завдяки гранту. На шпалеру, полив, саджанці нам вистачило цих коштів. Ну, це мета була, в принципі. Да, на то, що 70% якраз для першого року. Дуже ми задоволені. А в цьому господарстві справжній полуничний рай. Його аграрії вдосконалили завдяки гранту. В минулому році в нас було 1300 квадратів закритого ґрунту і 4,5 гектари відкритого ґрунту. В цьому році завдяки грантовій програмі від Мінагрополітики ми змогли розширити площу закритого ґрунту до 8000 квадратних метрів. І вже відчули переваги. В цьому році дуже багато було заморозків. Суниця дуже чутлива до цієї погоди і буквально години може вистачити для того, щоб втратити десь 30-40% врожаю. З теплицями ми забуваємо про ці потреби. Щоб підтримати аграріїв, торік у межах програми «Є робота» уряд передбачив кошти на гранти для створення садів і теплиць. Умови прості. Фермери мали подати проєкт, що планують садити, підтвердити наявність у них власної або орендованої землі та кількість працівників. Держава дає 70%, решту фермери сплачують самотужки. Процедура зовсім нова, тому що раніше до війни у нас діяв тільки компенсаційний характер державної підтримки. Наразі це гранти, тобто кошти даються наперед. Наразі видано 177 наказів на гранти по розвитку садівництва та 79 на створення тепличного господарства. В загальному всі ці гранти становлять більше 1 мільярда гривень, і з них понад 850 мільйонів вже виплачено суб'єктам господарювання. Після повномасштабного вторгнення аграрний сектор мусив переформатуватися, зазначають фахівці. Раніше плодово-овочевою групою Україну здебільшого забезпечували південні регіони. Нині намагаються зробити так, аби у кожній області вирощували городину для забезпечення потреб внутрішнього ринку.
велику частину плодово-овочевої групи було висаджено. І в минулому році, в цьому році ці площі суттєво збільшуються. Для того, щоб ринки, як і міста Вінниці, обласного центру взагалі, і територію України заповняли плодово-овочева група безпосередньо українського виробництва. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».